Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота, дорогі студенти, абітурієнти, батьки! Тільки що кілька днів тому назад ми урочисто відсвяткували наш випускний. Ми випускали 255 бакалаврів, 187 магістрів із 6 факультетів Українського католицького університету. Вони далі йдуть в світ і будуть свідчити про нас, про наших викладачів, про наш університет. І вже зараз починається найгостріша пора для абітурієнтів, для їхніх батьків, який фах обрати, на який факультет поступити. Я, як ректор Українського католицького університету, щиро заохочую вас боротися і вступати в студентські групи нашого Українського католицького університету. Знаходити різні способи, як перемагати свої слабості, свої труднощі, свої стреси, щоб ми могли разом бути з вами, як викладачі, студенти, як ректорат, уся гарна наша спільнота. Запрошую вас на 11 бакалаврських і 17 магістерських програм. Минулого навчального року ми, попри пандемію, могли тут бути разом, хоча б в гібридному форматі, але в який спосіб бути разом. Нам це вдалося. Зараз ми хочемо це продовжувати. За цей час минулого року ми набрали багато більше досвіду. Ми вже розуміємо, як відповідати на ці виклики сучасної пандемії, як бути разом, щоб у здоров'ї один одному допомагати і зберігати наше життя і наше здоров'я. Ми успішно закінчили цей навчальний рік і стали одним з небагатьох університетів в Україні, який відкрив своє містечко, свої будинки, свої аудиторії через цей час для студентів і для викладачів. Ми теж є хіба одиноким університетом в Україні, який що кілька років будує новий будинок для вас, для студентів, для батьків, для працівників. Цього року ми відкрили новий будинок колегіум, де вже з місяця вересня зможуть жити в комфортних умовах наші студенти. Для нас це великий успіх, але це є так само великий успіх для цілої нашої спільноти. Як ми організовуємо освітній процес в новому навчальному році в умовах пандемії, ми ще не знаємо. Однак ми плануємо, так як і минулого року, ми хочемо бути разом в наших будинках, в наших аудиторіях, в нашому студентському містечку, в нашій церкві. Ми хочемо якнайбільше, по максимум, бути разом, бо ми маємо спілкуватися, маємо разом молитися, ми маємо бути разом у нашій формації і спільному соціальному житті. Адже годі переоцінити цю нашу спільноту, коли ми є тут, а коли ми знову є в дистанційному форматі, нам дуже важко реалізувати нашу програму формації. Маємо надію, що і в тій жовтій зоні, і в зеленій зоні, які зараз знаходиться Львівська область і ціла Західна Україна, ми все-таки зможемо знову з вересня вийти на повний спосіб такого нормального навчання. Станом на липень більше 80% наших працівників вже або одноразово, або дворазово вакцинувалося. Це в Україні чи не найбільший успіх, але це є теж прояв великої відповідальності наших працівників, за що я особисто їм дуже і дуже вдячний. Надіємося, що невдовзі при державній програмі ми зможемо вакцинувати так само і студентів. Зараз наша команда працює над розробкою офіційних правил, які окреслять, який відсоток працівників та викладачів зможе працювати в нашому містечку, в наших будинках, скільки студентів зможуть одночасно перебувати в аудиторіях, на лекціях, за яких умов ми будемо повертатися до гібридного формату, оскільки така ситуація прийде. Найближчим теж часом ми оприлюднимо
ці правила на нашому сайті. Тож слідкуйте за інформацією. Дорогі студенти та абітурієнти, Український католицький університет готується до вашого приїзду, і ми з нетерпінням чекаємо вас у нашій спільноті. Бережіть себе, своїх близьких, будьте здорові. Чекаємо вас. Слава Ісусу Христу!